Знаєте, я нікого не підтримую. Я багато місяців тому казав про те, що, власне кажучи, потрібно сокиру війни відкласти, закопати і заради футбольного миру, заради турботи про розбудову українського футболу в ці доленосні часи для країни, сконцентрувати всю енергію, а можливо це була б вже всі енергії, для того, щоб подолати кризу, яка, власне кажучи, ні для кого не має сьогодні сенсу обговорювати, має місце в українському керівництві футболу. На вічі кожна неділя 12 годин.